Усіх вітаю у темі дня. У Хмельницькому розчищають Південний Буг. Це вперше за останні 35 років. Розпочали наприкінці серпня. Після старту робіт моя колега Світлана Поробок з'ясовувала, що і для чого робиться. Нагадаємо. У Хмельницькому в районі цукрового заводу розчищають русло Південного Бугу. Роботу розпочали 10 днів тому, каже заступник директора підприємства, яке виграло тендер. Вирізати вдоль річки всі лишні насадження і скільки зможемо, щоб цю суму попасти, прочистити до проєктної відмітки, це 2 метри. Поглибити на 2 метри, укоси зробити, все. Порядка 10% розчистки зроблено. Директор підприємства-підрядника каже, на відрізку в 3 кілометри 600 метрів від дамби на вулиці Трудовій до гідроспоруди на Степана Бандери згодом буде зона відпочинку. Ми достали десь з 1500 кубічних метрів на мулу. Це багато. Він такий рідкий, тяжко працювати, але думаю, ми з цією роботою справимося. Сплануємо берега, буде гарно тут, засіємо травичкою. Проєкт розчищення передбачає і поглиблення річки. Річка має бути 6 метрів по дну і десь до 10 метрів по поверхні води, 2-2,5 метри глибиною. Надіюсь, заведеться риба. Якщо Південний Буг стане глибшим, під час дощів Хмельницькі вулиці затоплюватиме менше. Оці дощі, що були, пам'ятаєте, як було, що топило місто взагалі. Це коли ми понизимо до проєкту відмітки, то дамо волю воді і річці, щоб воно йшло. Начальник управління екології та контролю за благоустроєм міста каже, річку не чистили з 83-го року. Ми туди розділися і залізли в річку. Виявився факт, що там буквально 20-30 сантиметрів води нашого Південного Буга, а решта десь біля метра – це рослинність, листя, сухі дерева, які попадали, і все остальне, що, на жаль, накидали наші містяни, і бутилки, і все остальне. Стан її був дуже незадовільний. 2 роки тому міська рада прийняла рішення фінансувати проєкт розчищення русла Південного Бугу. Вартість проєкту, по-моєму, по пам'яті, десь 2,4 мільйона виділено на цей рік. Зразу хочу сказати, що цей проєкт розрахований на 2 роки, так що він сугубо фінансується тільки з міського бюджету. Сюжет був про початок розчищення Південного Бугу. Скільки на мулу витягли за 3 місяці? Що це дасть для міста і, власне, для річки? Про це нині у темі дня говоримо із начальником відділу з благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Тетяною Цибу та автором книги «Ріки Хмельниччини» і вчителем біології Хмельницького колегіуму Валентином Говоруном. Добрий вечір. Добрий вечір. Шановні глядачі, ми працюємо для вас наживо, можете долучатися до розмови. Пані Тетяно, почнімо з коштів. От почули про 2,4 мільйони виділених з міського бюджету. От на сьогодні, скільки з них вже освоєно і на які роботи? Як попередньо розказував начальник управління екології, взагалі проєкт передбачає витрату коштів 2,7 мільйонів. В цьому році передбачено 1,5 мільйона гривень і оголошено тендер на цю суму. Договір заключено на 1,475 мільйона. На даний час вже освоєно близько 700 тисяч гривень. То практично половина цих коштів, що нами передбачено, вже освоєно. І надалі проводяться роботи по розчистці русла. Але вони призупиняться із настанням морозів? Ні. Вони взагалі, морози нам не мішають. Взагалі, то там деякі частини берега доволі такі болотисті, і нашій техніці дуже важко там проїжджати, там і слаги спеціальні замовляли, щоб могла техніка там працювати. Тому мороз, він взагалі ґрунт робить твердим і нам допомагає при розчистці. Пане Валентине, зацитуємо фрагмент з вашої книги «Ріки Хмельниччини», щоб мати чіткіше уявлення, що собою являє Південний Буг. Прошу. «Південний Буг –
Південний Буг бере початок з невеликого болота поблизу села Холодець Волочиського району. Басейн знаходиться у центрі області і займає близько 4,5 тисяч квадратних метрів. При загальній довжині русла 792 кілометри, у межах області знаходиться 140 кілометрів. Кількість приток – 1046, які мають загальну протяжність – 2493 кілометри. Пане Валентине, 140 кілометрів протікає по області, а скільки з них по місту, по обласному центру? Ну, по межах міста Хмельницького вона десь протікає біля 7-8, ну максимум 10 кілометрів. Угу. Як ви вважаєте, оця частина, яку планують розчистити, 3 кілометри і 600 метрів, це значна частина? Ну, для річки це важливо, особливо, якщо говорить фахівець про те, що річка замулена і русло страждає, і через це піднімаються і ґрунтові води першого водоупорного пласту, і це призводить до мочарів, це призводить до того, що страждає і іхтіофауна, тому що вона не може нормально існувати в таких умовах. Відбувається влітку перегрів води, і відповідно гинуть деякі тварини, які тісно пов'язані з цією частиною річки. Тому це дуже позитивно. Ви книжку видали у 2010-му, так? От як відтоді Буг змінився? От сильно обмілів? Звичайно, зміни в Південному Бузі відбуваються, тому що, на жаль, антропогенний чинник, тобто людина, вона все більше через будівництво, через побудову різноманітних соціальних об'єктів, там це призводить до того, що заплава річки зменшується, особливо в центральній частині нашого міста. І на це треба звернути нашим керівникам відносно того, щоб менше страждала екосистема дана. Тому що навантаження колосальне. Вона страждає від того, що населення, мешканці міста відвідують, залишаючи після себе величезні інколи купи сміття. І можна бачити пляшки, самі різноманітні, від пластикових до скляних. Можна бачити банки, і відповідно той тваринний світ, який тут є, мається на увазі птахи і все інше, вони також пристосовуються, але відчувається, що більшість із них намагаються обійти, ну, не селитися на цій місцині. Пані Тетяно, в сюжеті чули, що за 10 перших днів витягли 1500 кубів на мулу. А от це ж скільки за 3 місяці виходить? Ну, наразі, як нам говорить генпідрядник, вичищено близько 30 тисяч. І це орієнтовні обсяги, тому що ми не вивозимо цей намул. Він розгортається по площині схилів, з тим, що він має висохнути, стікти рідина знову обратно. І він, ну, по кінцевому випадку, десь через 4-5 місяців, він має втричі десь обсяг його зменшитися. Пане Валентине, от коли ми чули, що річка має поглибитись, розширитись русло річки, от коли можна очікувати, що риби в ній побільшає і якої? Ну, в даному випадку, скажімо, родина коропових у нас найбільше поширена. Це короп звичайний, короп дзеркальний, плітка, це карась, карась золотистий, карась срібний, ну і в'юн, ну і багато інших видів, які притаманні для Південного Бугу в цілому. Я хочу сказати, що Південний Буг взагалі багатий на різноманітність іхтіофауни. В нас є і амур білий, верховодка, верезуб, в'юн, гірчак, білизна, йорш, карась срібний, про який вже говорив, окунь, підуст, пічкур, плітка, навіть її соми, судаки, рибці, товстолобики, чехоня і щука. Угу. Ось, я хочу сказати про те, що треба дбати дійсно про наш Південний Буг, бо це окраса, це річка Перлина. Чому Перлина? Тому що вона єдина, басейн якої цілком знаходиться в межах України. І вона протікає
У нас знаходиться лише верхня частина басейну на Хмельниччині. І ми повинні дбати про те, щоб екологічно вона була чиста. Тому що п'ють з цієї річки такі міста, як Вінниця, Миколаїв і інші, де ми повинні враховувати, що наші стоки, які і в тому числі потрапляють до Південного Бугу, навіть з очисних вода все-таки проникає, вона, проходячи відстань до Вінниці в 100 кілометрів, вона не встигає очиститися. І, відповідно, Вінниця від цього страждає. Мені доводилося вчитися в Вінниці 5 років. І я пам'ятаю, що ми постійно пили досить хлорировану воду. Інколи на тілі, навіть на руках виступали білі плями. Це говорить про те, що ми повинні поважати своїх сусідів, ми повинні дбати про річку і краще сміття, якщо ви прийшли до річки, відпочиваєте, забирати і відповідні місця, там мусорні бачки і тому подібне. Я вам дякую, але маємо телефонний дзвінок, послухаємо запитання. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Здравствуйте, слухаємо. Який це який мікрорайон? Лезнева, я сказала. Так, я не почула, вибачте. Перепрошую, дякую вам за запитання. Не почула. Пані Тетяно, йдеться про ставок в Лезнево. Запитують, хто його має чистити, тому що там через нього підтоплення відбувається. Ну, взагалі, треба замовляти проєкт на проведення даних робіт, бо самі розумієте, що кошти мають закладатися немалі. Наступний рік можемо розглянути таку пропозицію мешканців. Дякую за відповідь. Пане Валентине, ви такий перелік риб назвали, що, напевно, багатьох рибаків навіть здивували, що стільки риб в Південному Бузі є чи може бути? Ні, вони дійсно є, але справа чисельність. Справа в тому, що тут є один нюанс. Південний Буг, він тече не тільки в Хмельницькому, а він тече на Вище, в Волочиському районі. І хочу сказати про те, що сьогодні у нас багато агрохолдингів, які, на жаль, оприскують наші сільськогосподарські культури, отримують гарні врожаї, експлуатують землі, ось при цьому розвивається ерозія ґрунтів, є площинна ерозія і є іригаційна ерозія. І ця ерозія призводить до того, що значні площі просто зносяться водою під час зливи, що призводить до того, що цей ґрунт потрапляє не тільки на заплаву, а в цьому, як випадку в даному, саме русло річки замулює. І, на жаль, вони ніяких коштів не виділяють на це. Страждає від цього і земноводні, і плазуни, і савці, і ті самі птахи. Тому що надмірна експлуатація землі призводить до і використання хімікатів призводить до таких сумних наслідків. Мені неодноразово доводилося, я в сільській місцевості буваю, бачу, що дуже багато було гризунів. Сьогодні йдеш по цьому полю, навіть близько немає, тільки одна соя чи кукуруза, монокультури, експлуатація і страждають дуже річки. Тому що злива зносить ці хімікати до Південного Бугу і зменшується чисельність популяцій цих видів, які я тільки що називав. Усе ж таки розчищення, про яке ми сьогодні говоримо, воно ж, напевно, може посприяти збільшенню популяції, якщо глибша буде річка і вода зможе швидше очищуватися? Звичайно. А от як швидко можна розраховувати, що чи з'являться нові види риб, чи оті, які існуючі, їх стане більше? Нові види не з'являться, тому що в природі так не буває. Це хіба що ми десь привеземо якийсь вид і його акліматизуємо до нашої території. Але в цьому випадку ми маємо результат той, що
чисельність може зрости, скажімо, карася або коропа, або лина. Настільки швидко, до років 50, угу. Популяція швидко не відновлюється. 5-10? Так, щоб не подумали, що 50. Ні, 5-10. Угу. От у своїй книзі ви пишете, що Південний Буг, цитую, є своєрідним раєм для земноводних. От кого ще у фауні може додатися або побільшати? Можливо, були після розчищення? Бо ми ж чули, що і намул залишається на берегах, це ж, напевно, теж якось на флору повпливає. Ну, серед земноводних на Хмельниччині взагалі є 11 видів, всього-навсього. Це невелика чисельність. Тут спостерігається значна щільність жаби ставкової, жаби гостромордої, жаби трав'яної, жаби озерної, квакші, кумки, червоночеревої, ропухи зеленої і сірої, тритонів звичайних і гребінчастих тритонів. Та часничниці. Мені, наприклад, неодноразово доводиться бачити от, на дубу. В минулі роки я бачив навіть, ось тут є такий ставочок невеличкий біля складів, пожарники його використовують часто. А там в трубі, звичайно, дивлюся тритони. Угу. Грибінчасті тритони почувають себе добре. Далі, в межах міста Хмельницького, в себе на дачі, на дубу. Перебуваючи, бачив плазунів, от, ящерки, ящерку прутку, ящерку зелену. Прямо на дачі. Це здивовано. Це не більше про флору, а те, що стосується фауни. От через те, що намул з'являється. Ні, це на якраз про навпаки, фауну. Вибачте. Да. Про фауну. Флора – це рослини. То те, що стосується флори, от через те, що намул тепер буде на берегах, от він осяде, може змінитися якось, видозмінитися? Може змінитися, ну я вважаю, що це не суттєво буде зміна, тому що, як сказати, для земноводних це буде своєрідний теж рай, тому що не завжди мілину вони знайдуть в межах взагалі для Південного Бугу характерно те, особливо ця територія, яку, на якій ми проживаємо, то вона характеризується таким своєрідним горбогір'ям. І долина досить широка, і заплава багато має таких болотистих місцин. Це старі якісь озера, які заросли і перетворилися в мочарі. І ось тут земноводні себе будуть почувати всі, оці, які я перерахував, в принципі, як в раю. Ось. І річка тим самим буде сприяти, тому що водотік по ній буде покращений, а значить і більше кисню в воді, а значить це призведе до її чистоти води в якійсь мірі і тому подібне. У Фейсбуці пані Фаїна Штейн пише коментар: «Ваша правда, тільки всі разом можемо вилікувати річку, то наше майбутнє збережемо землю і воду України». Дякую вам, пані Фаїна, за коментар. За якістю виконання робіт з розчищення річки стежить комунальне підприємство «Технагляд». Його інженер Ігор Костюк повідомив, що порушень практично не виявлено, але є певна затримка у виконанні робіт. Давайте його послухаємо, він коментував телефоном. Порушень значних таких там було. Там такі були дрібниці деякі, які в робочому порядку вирішувалися. А чому такі темпи робіт? Там фактора два. Перший факт – це те, що неможливо було передбачити на етапі проєктування деяких видів робіт. І земляні роботи, і культуртехнічні там по вирізанню зелених насаджень чи гарників. Там виявлені деякі мережі інженерні. Тобто зараз воно все коригується проєктом, там роботи додають. Ну і друге – погодні умови там. Плюс до цього всього складність робіт, тому що там робота складна. Там потрібна спеціальна техніка. Звичайний екскаватор там, ну, неможливо на нього почистити. Там застосовують драглайни. Та техніка, що зараз є наявність, вона не в самому кращому стані. Вона вже трошки зношена, буває, ламається. Пані Тетяно, ці затримки з розчищенням річки були очікуваними? Ну, взагалі, одразу ж передбачалося, що певні труднощі виникнуть. Там же і велика площа розчищення дерев, тому що порядку 15 метрів ми від дзеркала води ми розчищали, тому щоб могла зайти важка техніка.
Ось і більші площі, ніж було передбачено проєктом, розчищалися. Тому що проєктом передбачено виборкове, це пониження рельєфу, все, але ділянки не визначені, і вже сам підрядник дивиться по необхідності. І така необхідність виявляється, і виявляється, і виявляється. От відразу ж труднощі з цим виконанням. Там, от, як зауважив представник технагляду, теж виявлені мережі, які необхідно було якось узгоджувати, відключення електроносіїв або перенесення мереж. Ось це теж певні затримки, відсрочки, все. Але продвігаються, не виходить з одного боку, йдемо далі, по другій стороні. А наскільки от змістилися з графіку? В принципі, в графік по-любому встигають люди, тому що десь, скажімо, зупинилися роботи по розчистці іменно русла драглайнами, да? Але продовжуються роботи з різки дерев. Так що одне перекривається іншим, роботи продовжуються. І теж почула в коментарі представника технагляду про те, що техніка стара. Чи є можливість, можливо, на наступний рік, щоб не було там затримок, замінювати? Тендер виграв от підприємець, підприємство, так, яке робить ці роботи, і він вже замовляє техніку на свій розсуд. Якщо йому не сподобається, от бачить, що він не встигає, це його право змінити, як то кажуть, надавача послуг. Угу. Ну, ви не можете йому рекомендувати, щоб пришвидшити роботи? Це його. Угу. Ну, на наступний рік просто уточню, це ж той самий підрядник залишається, да, той, котрий виграв тендер. Він виграв цей об'єкт, він його веде від початку і до логічного завершення. Угу. І на завершення, пане Валентине, от якщо все буде вчасно, там не затримуються аж на кілька років роботи, будемо сподіватися, що так буде, і от за два роки розчистять заплановану ділянку річки, от в місцевій біосистемі ж, напевно, запустяться якісь нові біопроцеси, чи просто якісь нові процеси. От які б ви, от як вчитель біології, як автор книжки річки Хмельниччини, які з цих процесів ви б вважали найважливішими? Ну, в зв'язку з поглибленням русла, дещо опустяться ґрунтові води. Тобто краї заплави мають бути більш сухими. Ось це може вплинути на рослинний світ даної місцини. Тобто можуть прийти більше злаки по периферії. А тут у нас, відповідно, зустрічаються такі поєднання, як рогоза, як татарське зілля, як осока, ось, ну і інші представники інших родин. Вони, скажу так, більше буде це відчувати рослинність, але якихось катастрофічних наслідків не буде. Тому що природа, вона регулює дуже повільно, але найбільш пристосовані види, вони серед рослинності залишаться і будуть процвітати, і навіть наслідки будуть позитивними. Що стосується тварин, то тут теж змін великих я не чекаю, тому що це не може призвести до погіршення ситуації, це призведе до покращення. І це не може не тішити. Дякую вам. Ми у темі дня сьогодні говорили про оздоровлення Південного Бугу. Завтра у цій же порі мій колега Віталій Пустемський чекатиме на вас уже з новою темою. Нехай щастить!